Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вчора суд зобов'язав ДПР порушити справу проти Зеленського за статтею «Державна справа». Про це написав у телеграм-канал екс-нардепа Дубінського. Дубінський стверджує, що справу відкрито за матеріалами справи екс-начальника кримського збоку Лініча, який, як відомо, працював на Москву, і що конкретно йдеться про фінансування передвиборчої програми Зеленського екс-нардепом Володимиром Сівковичем. Пише телеграм-канал «Печера дракона». І це особливо сподобалося, що ухвалу порушили проти Зеленського справу за 111 статтею виніс не аби хто, а великий жахливий печерський суд. Вражає, агонія зеленої команди добігає кінця. Після того, як американці пані Пріцкер і пані Брінка на брифінгу у Києві відверто заявили, кризи немає, вони просто пиздять ваші гроші, багато хто зрозумів, що зараз почнеться гучний шухер. Почнуть шукати крайніх і тому вирішив завдати удару на випередження, бо якщо ДБР справді візьметься розслідувати державну зраду Зеленського, а за законом тепер зобов'язане, ОПО швидко відчують, як в них шкварчить ОПА. В той же час, як тільки в Україну приїхала ревізорка Пріцкер, Зеленський відправився в тур по країні, він втік з Києва, аби не мати з нею розмова. Розмова буде одна і та же. Припиніть красти та дерти в людей останнє. Поборіть корупцію або йдіть з посади. Пріцкера знайшла всі гроші, маєтки та офшори. США заберуть або забрали все Зеленському, ставлять тепер тільки ультиматум. У той же час відносини між президентом України Зеленським і потенційною президенткою США Гарріс ніколи не були особисто теплими, а Тони їм задала зустріч напередодні російського вторгнення The Time. На Мюнхенській безпековій конференції 2022 року Гарріс мала зустрітися із Зеленським, донести до нього, як США планують реагувати на широкомасштабне російське вторгнення. А також представники останніх оцінили американської розвідки і розповісти про підготовку, необхідну для досягнення успіху на полі бою. Камала Гарріс сказала, що напад неминучий. Президент Зеленський на це відповів: «Я розумію, наша розвідка також має цю інформацію», розповів журналістам екс-міністр оборони України Олексій Резніков, який був присутнім на зустрічі. Зеленський закликав США ввести превентивні санкції проти Росії, які, на його думку, мусили б Путіна переглянути рішення. Однак Гарріс була проти. Якщо напади дійсно неминучий, стверджував Зеленський, США повинні наводити Україну зброю, зокрема зенітними системами, винищувачами і важкою артилерією, необхідною для того, щоб запобігти захопленню країни російськими військами. Гарріс відкинула обидві пропозиції. Вона сказала, що США не можуть запровадити превентивні санкції проти РФ, оскільки покарання може настати лише після скоєння злочину. А замість того, щоб пообіцяти надіслати сучасне озброєння, говорить Резніков, американці тиснули на Зеленського, щоб він публічно заявив, що вторгнення неминуче, йдеться у матеріалі. Позиція США, визначена на той час президентом Байденом, полягала у тому, що загроза санкцій більш стримуючим фактором для Росії, ніж її запровадження, а надання Києву сучасного озброєння, ймовірно, зміцнить переконання Путіна в тому, що Україна стає ближчою до вступу в НАТО. Повідомлення Гарріс посилило розчарування Зеленського союзниками напередодні широкомасштабного російського вторгнення і злило тон у відносинах з Гарріс, які ніколи не були особисто теплими, зауважують журналісти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!